Дивлячись на зруйновану російською ракетою будівлю облради, Анастасія згадує, як дізналася про початок повномасштабного російського вторгнення в Україну. Тоді вона вже 5 місяців працювала артисткою балету в театрі в Лівані, куди її запросили знайомі. Ти приходиш на роботу, і в якийсь момент ти просто починаєш ридати, і вже, яка робота. Але всі там з розумінням поставились, всі нас підтримували. Ми кілька разів збирали хто що, якісь продукти, там памперси для дітей, ліхтарики чи ще щось. Тобто назбирали всього і вся і відправляли в Україну. Серед усіх моїх ліванських знайомих я ні одної людини не зустріла, хто б не співчував би Україні, хто б не підтримував Україну. Розповідає, в Бейруті думала залишитись до кінця повномасштабної війни Росії проти України. Каже, існує хибний стереотип, що Ліван – це пустеля. Насправді ж це туристична країна. Особливо мене вразив Баальбек. Це місто, яке має древні римські руїни, які досить добре збереглися, не дивлячись на те, що там відбувалися катаклізми типу землетрусу. Я така думаю, чого ж люди всі у світі знають про Афіни, а про Баальбек ніхто не знає. Каже, не думала, що війна застане її в Лівані. До цього ізраїльські винищувачі залітали на територію Лівану і використовували звукові бомби, як вони кажуть, Sonic Bombs. Тобто це робить звук справжнього вибуху, йде вибухова хвиля, але як такових якихось руйнувань немає. У максимуму можуть в когось десь вікна потріскатись. І коли так було раз-два, люди привикли. Проте 1 жовтня 2024 року Армія оборони Ізраїлю розпочала наземну воєнну операцію на території Лівану проти Хезболли. Оновивши дані в Google-формі на заклик посольства України в Лівані, Анастасія отримала пропозицію про безкоштовну евакуацію, організовану Головним управлінням розвідки та Міністерством закордонних справ. Я виїхала буквально за 4 години до вильоту. І коли ми приїхали в аеропорт, я пам'ятаю, що ми в новинах бачили, що по дорозі, де ми їхали, вже відбулися обстріли. Згадує, летіли з Бейрута до польського Жешуфа літаком української авіакомпанії, далі автобусами до України. Ми коли сіли в цей літак, подумали, ми вже вдома. І всі люди були дуже привітні, які супроводжували нас. І велика подяка усім, хто був задіяний в цьому нелегкому процесі. У нашому літаку українському летіли громадяни Польщі, Молдови, Чехії точно, Бразилії і Литви. Там було досить багато тварин і дуже добре, що люди не покинули своїх улюбленців. Вибухи почалися вже після того, як ми вилетіли. Тобто ми вилетіли досить вчасно і буквально після нас аеропорт був закритий 2 години. Каже, не хотіла покидати Ліван, але крім роботи і друзів, там її нічого не тримало. Люди на мене ображались деякі, коли я казала, що от я з Лівану небезпечного їду в Миколаїв, бо там спокійніше. У нашій війні я більш-менш знаю, чого очікувати, а у війні на Близькому Сході невідомо, що станеться. І люди питали, а як це вона знає, чого чекати в нашій війні? Тобто я не знаю, чого люди чекають і думають про що, але я очікую на перемогу України. Тобто в моїй голові інших варіантів немає. Хтось каже, може, це дуже сюрреалістично від війни тікати до війни. Але все ж таки, наприклад, у моєму випадку, я, як то кажуть, якщо й помирати, то вже на рідній землі. Каже, зараз триває війна Ізраїлю та Хезболли, а не Ізраїлю з Ліваном. На мою думку, знищення угрупування Хезболла – це піде на користь усім країнам Близького Сходу. І я думаю, у Лівані почнеться відродження цієї країни, тому що вона заслуговує на це. Проходячи повз Алею Слави в Миколаєві, Анастасія ледь стримує сльози. Для мене все ще здається нереальним. Особливо, коли я бачу, як молоді хлопці, які там на 4-5 років молодші мене, і вони загинули. І загинули за нашу державу. Так не має бути в цивілізованому світі. Наше завдання, щоб усі ці смерті і в кожному місті, в кожному селі вони були не дарма. Щоб ми вистояли, не втратили нашу єдність і дійшли разом до перемоги. Поки, каже Анастасія, планує якийсь час побути в Миколаєві та сподівається якомога скоріше повернутися до роботи. Назарій Рубаняк, Олена Земляна, Суспільне, новини Миколаїв. Слава нації!